Так, ну слухайте, друзі, я навіть не знаю, як анонсувати цей розрив. На Росії все настільки погано, що пропагандисти виступили з вимогою перемир'я після сьогоднішньої атаки на Новоросійськ. Вони пропонують дивитися за Чорним морем з бінокля і зжирають один одного за правду. Реально. Наші СБУ і воєнно-морський флот навели шалену паніку не тільки на кораблі. Алінагорський гарняк, але й на крейсері російської пропаганди. Ми для вас зібрали найпрекрасніше. Залишайтеся, будь ласка, з нами. Ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Ви точно не пожалкуєте. Поїхали. Отже, завалений на бік, російський корабель не залишив байдужим нікого. Але нам насправді цікава сторона російських пропагандистів, які просто вибухнули від того, що оприлюднили самі жителі новоросійська. Історичні кадри підбитого корабля, який тягнуть до порту, а він все більше звалюється на сторону, і вся ця ганьба продовжується близько декілька годин. Не мали з'явитися в мережі, але росіяни не витримали і поділилися епічними відосами з усім світом. Як ми всі пам'ятаємо, спочатку Міноборони Росії заявили, що ворожа атака відбита. Цитуємо. В ході отраження атаки безекіпажні катера були візуально обнаружені. І унічтожене огнем із штатного вооруження российских кораблей, осуществляющих охрану внішнього рейда воєнно-морської бази. Кінець Наводжу вам, друзі, пряму мову, щоб все, що я скажу далі, виглядало більш абсурдно, таким, яким воно і є насправді. Офіційна позиція Кремля, як завжди, протилежна дійсності. І нехай би там отрицательне всплиття, але цього разу обрали метод тотальної брехні. Для кого вони це роблять? Гарне питання, правда? Для своїх так росіяни бачать там все в прямому ефірі. Буквально важко не помітити корабель, який тягнуть посеред моря. Для нас навіщо, якщо наші спецслужби точно знають, що там відбулося у новоросійську? Природа створення цих фейкових новин незрозуміла, і вона дратує самих росіян, навіть, навіть тих, хто підтримує війну. Так, пропагандист Пезніков одним із перших виклав відео підбитого Еленігорського гарніка, який буксирують і отримав за це купу хейту. Власне, претензія була у тому, що це майже зрада от оприлюднювати чегові невдачі Ерефії. На що сам пропагандист обурився? Цитуємо далі. Ну от в чому була проблема сказати правду? Ну, подбілі і подбілі, ну всяке буває же. Сказали би, ребята, нас атакували дрони. Часть із них була збита. Но, к сожалению, один достиг цели. Корабль получил повреждение, но скоро мы его восстановим. И все. Неужели бы народ съел их за это? А теперь я реально понимаю, что если так врут на всю страну, то страшно представить, как врут и не договаривают нашему президенту. цитаты. И тут, друзья, снова история про то, что царь хороший, а бояре, конечно же, плохие. Ну, известно, что несчастный Путин снова обманут и обведен за нас. Всего разу твоими же. А тепер щодо правди, яку Пізніков вимагає від російської влади. До речі, пам'ятаєте, Сіманян, вона теж днями опублікувала допис після атаки безпілотників на Москве Сіті з вимогою сказати народу правду. До кого вона тоді зверталася, незрозуміло. Ну, просто не знаю, там тегнула Путіна і все. От йому би в папці принесли. Справа у тому, що тепер, коли російська брехня почала активно розповсюджуватися і на самих росіян, а не тільки на нас. Чи там, наприклад, на західну аудиторію, коли з телевізора брешуть не про обстріли на Донбасі, які десь там дуже далеко, а про корабель, який підбили у тебе під носом і говорять, що не підбили, то погляд на світ стає трохи знаєте, ширший. Обманутим бути не хоче ніхто, а російська система інакше просто не вміє. Вона до цього не пристосована. Але вони не усвідомлюють, що брехня насправді посилює їх ганьбу. Тільки справжні ідіоти могли б сподіватися на те, що непомітно протягнуть по вині підбитий корабель довжиною в 112 метрів і шириною в 15. Напівзатоплений і критично нахилений Алінігорський гарняк на очах усього новоросійська тягли буксирами 2,5 години. 2,5. З якою метою при цьому брехати, ну я не знаю. Поясніть мені, напишіть в коментарях. Загинеться гордість русского флота або застрягне на декілька років на ремонті, поки що не зрозуміло. А зрозуміло лише те, що ось таке зухвале і успішне підбиття десантного російського корабля сталося в так званих базових друзів водах Росії, які суворо охороняються. Ну ви зрозуміли, що тоді буде з російським флотом у відкритому морі. Ну тут питання дуже цікаве. Соловйовський прикластень Мардан в істериці взагалі запропонував оголосити перемир'я, друзі. Напевно, йому треба час, щоб подумати над тим, як діяти далі. Але жодного перемир'я з ворогом. Пропандиста так тригарнуло влучання по російському кораблю, що він заявив, що ця атака найбільш показова за всю історію війни. Але не залишив і, звичайно, ж топових пропагандистських наративів. Як то кажуть, не відходимо від класики. Мардан. Пояснив, що такі дії України прямо таки змушують Росію воювати по-справжньому. Розумієте? Це наші дії, виявляється, їх до цього змушують. Самі по собі вони ж просто ангели міра. Ви не знали? Давайте, друзі, процитуємо. Украинское государство все равно придется уничтожить само ее существование – угроза национальным интересам России. Это было понятно всегда. Сегодняшняя атака говорит только об одном: нас все равно заставят воевать. Бесконечные декларации о том, что Россия всегда открыта переговорам, форумы, дипломатические усилия и прочее приведут лишь к дополнительным потерям. Речь идет в лучшем случае о коротком перемирии, и в этом ничего особо страшного нет. Кинет цитаты. Филька прилетело. І перемир'я, вже й нічого страшного немає. Боже, мені подобається, як після чергової поразки вони продовжують виставляти свої безглузді вимоги і пропозиції. Здається, навіть коли наші війська, знаєте, так от стоятимуть біля зруйнованого Кремля, десь в підвалі буде сидіти дуже наляканий, обісраний мардан і писати отакими от трясущими ручонками. Щось на кшталт, знаєте, ну в такому случаї у нас є ряд требувань, ну і так далі. У них на будь-який випадок є якісь до когось вимоги завжди. Країна просто з хронічним розладом імперськості. Поки телевізійники намагаються опанувати свою істерику, інші пропадиські ресурси вже накатали статейки з вимогами, друзі. Знову ж таки, з вимогами відповіді. Цитуємо далі. Телеграм-канал Рідівка. Що він пише? Атака на Новоросійськ требує німедліної реакції і річ не тільки об ударах возмездія. Боже, та ви що таке кажете? Не тільки об ударах возмездія. А чого ж ще вимагає атака на Новоросійськ? Давайте почуємо. Це ж дуже важливо. А раптом цю статтю принесуть Путіну, і він саме так і зробить. То ми з вами будемо вже в курсі, звідки там ростуть ноги. До речі, з цього ж приводу, бункерний теж виліз зі свого укриття і терміново провів нараду про укріплення внутрішньої безпеки. Вони все так вчасно роблять, я просто не можу. Боже мій. Повесточка, як то кажуть, змінилася, друзі. Тільки вчора мова йшла про те, як все добре і як всіх потрібно пересадити на вітчизняну продукцію. Про це, до речі, ми з вами також поговоримо, але дещо пізніше. А зараз вже такі серйозні слова, як внутрішня безпека, ну і так далі. Так, щось ми з вами, друзі, далеко відійшли від цитати тих вимагателів. Давайте почуємо, що ж вони там вимагають. Продовжуємо. В будь-який момент Київ може пойти на ескалацію і атакувати ключовий канал морського експорту руських. нефтепродуктов. И тут речь о мощном потрясении для экономики России. Одни только удары по портовой инфраструктуре Украины не позволят полностью избежать таких атак. Засыпать минами все побережье Украины – заманчиво, но не совсем реализуемо. Вывести Черноморский флот в море до последнего буксира и блокировать Украину Боже, я просто. Друзі, я кайфую від їх дурних пропозицій. От мені цікаво, вони ці ідеї вигадували, знаєте, знає, там на ранкові літучки цією своєю пропагандистським кодлом, цією редакцією, як вони її самі називають, чи як? Ну і нарешті ж, вихід. Що вони пропонують? Який є вихід? Єдинственне реалізуємо рішення це створення повноцінної системи моніторингу акваторії Чорного моря. Неважно, що це буде. Хоч флот Ан-2… Наблюдателем, вооруженным биноклем и тепловизором, извините. Да, это дорогое и не слишком эффективное решение, но альтернатива – освобождение Одессы. А до этого счастливого дня еще надо дожить. Кинец великолепной гениальной цитаты. Все, друзья, мне кажется, ничего лучше сегодня вы просто не почуете, не побачите, и кто вам еще не цитировал, не процитуется. Флот Ан 2 з наблюдателем і вооруженим біноклем. Це топіще, це вогнище, це багаття. Це просто. Друзі, я не знаю, мене просто відбирає мову від цих е геніїв сучасності. Так вони точно врятують свою Росію. Щоб хтось приніс ці ідеї на стіл Путіну, це взагалі було просто топ. Супер. Мені подобається, знаєте. От, от що вони самі собі там усвідомлюють всю ось цю абсурдність своїх пропозицій. Але ж інших просто немає, їх не існує. Треба давати хоч щось. От і дають. Ну і ось це хоч щось насправді перетворюється на смотрителя з біноклем. Ваістину велика страна. Друзі, можете вже, до речі, розривати коменти, Я бачу, що вам є що сказати насправді. Ну а тепер давайте видихнемо трохи і поговоримо про те, що передувало цьому прекрасному дню, який усіх так сполошив. З Мерседесу на китайський москвич, Путін вирішив, що російське імпортозаміщення має вийти на новий, найвищий левел свого існування. І першими, хто має взяти у цьому участь, звісно ж, чиновники. На спільному засіданні з керівництвом промисловості диктатор заявив, що кожен держслужбовець має пересісти на вітчизняний автомобіль. Є підозра, що Путін у курсі того, наскільки ці автомобілі жахливі, і використовує це як просто, знаєте, покарання за погану роботу. При цьому роблячи дуже такий. Задоволений вирос обличчя, чого не скажеш про самих промисловців, у них міни взагалі попливли. Такої підстави від вождя вони просто не очікували. Принаймні, ну не цього разу. Давайте процитуємо. Путіна цитуємо. Всі чиновники країни повинні їздити на отечественних автомобілях. Наоборот, Даже добре. Все це чиновничество наше замечательне, Оно воно має розуміти, що потрібно стремитися к развитию отечественних брендів. Отечіственних. Автомобілі, другої, а як він каже, продукції кінець цитати. Ось вам і на імпорта заміщалі. Боже, як у них там весело? Це Та ж все через те, що ці самі чиновники попросили збільшити видатки на закупівлю іноземних машин для державного апарату, але на цей раз вождь не дав себе провести за нас і обмануть, попри всі намагання Путіна показати, що всі санкції від заходу йдуть Росії на користь. Ну, якось не виходить. Розмови розмовами, звичайно, а на імпортозаміщенні автомобілі чи не на імпортозаміщенні, а на імпортозаміщенні. В рамках імпортозаміщення автомобілі пересаджувати усіх доводиться примусово. Бо ніхто в здоровому глузді не хоче на них їздити. Ну хто на ладі буде їздити? Ось так от і виходить, що всі його розповіді про розвиття промисловості і економіки це просто порожній звук. А ось цей випадок з москвичами і ладами, це просто, друзі, одна. Знаєте, зі сфери, яка через нестриманість бункерного вилізла на поверхню. А тепер перейдемо до математики. В Росії 2,5 мільйони чиновників. 2,5. На рік Росія імпортозаміщає 50 тисяч китайських автомобілів. Запитання: скільки років знадобиться Путіну, щоб пересадити усіх російських чиновників на Аттічни Москвичі? Ну, це приблизно 8 президентських термінів старого церка. Ось такава математика. Взагалі, друзі, на цій зустрічі було дуже багато чого цікавого. Од наприклад, те, що Путін почав говорити якимись притчами, які навіть сімей'я не може розшифрувати, пропандистка опублікувала у себе на сторінці слова вождя, які не змогла розібрати і звернулася до своїх підписників. Справа в тім, що Путін сам проговорився про подробиці свого особистого життя на всю країну. І от нарешті тепер всі дізналися, з ким він проводить свої самотні ночі. А проводить он их вдвох с мэром Москвы, с Собяниным. Вот такие подавания. На те же встрече с керевниками предприятий всей обробной промышленности Путин поведомил, что на придонне он спілкувався с мэром Москвы с Сергеем Собяниным майже до другой ночи. ему далее. Обязательно передам это Сергею Семеновичу. Он вчера ушел от меня в полторого ночи. Поэтому с утра еще с ним не разговаривали. щоб не дійствовати по ізвісної притчі, щоб би дій починався і кінчався, Однаково. кінець цитати. А тепер у мене до вас є питання, друзі. Це вже пропаганда того, що заборонено на Росії, чи ні? А ну напишіть нам в коментарях, чи на вашу думку, чим він займався з мера Москви о пів на другу ночі в Кремлі. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікава ваша відповідь. Фантазія вітається будь-яка. Я просто в очікуванні. До речі, на всі коментарі відповідаю особисто. На сьогодні у нас все. Ми продовжимо, шановні, щодня грамити Росію на інформаційному фронті. Ви, ж, звичайно, підпишіться, шановні, підпишіться, як можна досі пропускати наші випуски. Це безвідповідально з вашого боку. Не, звичайно, наситьте нам лайків, будь ласка, нам було б дуже цікаво. Спасибі, що додивилися, і до зустрічі. Побачимось.